Подорожувати потягом незабаром буде комфортніше. Голова «Укрзалізниці» Войцех Балчин повідомив, що проблему із опаленням та охолодженням потягів нарешті зрушили з місця. Чи вважають тернополяни оновлення потягів актуальним питанням? Далі. Керівництво «Укрзалізниці» планує встановити додаткове обладнання, яке дозволить охолоджувати вагони перед подачею на перони влітку та обігрівати їх взимку. Загалом таке оновлення залізниці займе близько 2 років. Умови. Поїзда самі, вони ж погані. Старі вагони. Тяжко їздити в таке. Хотіло б це щось трошки новіше, краще, щоб було. А так, нічого. А от говорять, що будуть встановлювати кондиціонери, краще опалення робити. Думаєте, дійсно таке буде? Мало ймовірно. Щось не віриться в таке, що в нас таке може бути. Але надіємося. Ой, так, да, було дуже жарко, навіть і в приміських дуже жарко. От так є. Ну, що ж, багатство треба міняти, але ж то в теперішній час кризи, я знаю, задовольняємося. От, дуже тісно, як в приміських поїздах дачників, то це неможливо. Люди мліють в поїздах літом. Більше нові вагони, щоб поставили. І що саме в вагоні не задовільняє? Іноді буває досить жарко. Тобто встановити кондиціонери, так? Так. Бажано кондиціонери, щоб були. Коли в жарку погоду дуже жарко. Буває таке, що не відкриваються вікна в вагоні. Теж бувають проблеми. Погані умови. Зараз от вечір. Тобто на вечір всі білети були забрані. На день білети є, тому що жара, неможливо їхати, вентилятори не працюють. Жарко так. Такі умови. Крім цього, очікується заміна системи бронювання квитків. Зокрема, скасують комерційне резервування, яке, як зазначає Балчун, вже давно було джерелом корупції. Адже люди часто не могли купити квиток, а потяги відправлялися майже порожні.